Головне казино країни. Його закривала програма «Гроші», закривала місцева міліція. Але воно знову працює. Давайте всі жетончики за полтинник. Знімальна група не вірить своїм очам. Такого нахабства ми не очікували. Коростишівські чиновники, схоже, зовсім забули про страх. На всю Україну. На всю Україну. Весною програма «Гроші», здавалося, поставила крапку на гральному бізнесі в Коростишеві. 19-20 ігрових автоматів. Там 20 і там десь. Може, там і більше, да? 46 десь буде. 46 одноруких бандитів осідають у райвідділку. Вони опечатані та закриті на великий амбарний замок. Але вже через кілька місяців телефон програми «Гроші» розривається від дзвінків. Коростишівці наперебій скаржаться. Заклад знову засмоктує підлітків. Свіжо пофарбований та відремонтований. Йду до Верховної Ради. Саме тут найзаттятіші в усій країні борці із гральним бізнесом. Ми звикли, що депутати завжди на передовій. Розмахуючи мандатами, ледь не щодня штурмують мерії, заводи, розганяють натовпи ОМОНу. Впевнена, від злочинного Коростишівського залу монстри законотворчості не залишать і камінчика. Верховна Рада України, тут працює 450 народних депутатів. Усі вони мають достатньо повноважень для того, щоб раз і назавжди закрити гральний заклад у Коростишеві. А от чи захочуть вони виконувати свої зобов'язання перед українцями, ми зараз перевіримо. Ярослав Сухий – один із найзатятіших в Раді борців з гральним бізнесом. Представник найпотужнішої парламентської партії може підняти на ноги міліцію, прокуратуру, навіть армію. Казино у маленькому Коростишеві проти нього не має жодних шансів. Програма «Гроші», 1+1. Скажіть, будь ласка, ви граєте в казино? Я, звичайно, грав би в казино, якби вони працювали. Вони не працюють, я не граю. Намагаюся розвіяти депутатські ілюзії. Пропоную політичному важковаговику особисто врятувати виборців, назавжди закрити підпільне казино. А при чому тут народні депутати України звернуться в правоохоронні органи, їх тут же закриють? І це ви придумали. Неймовірно, невже обранець так просто закриє очі на злочин? Я не вірю. Місцевим я не вірю. У нас міліція стоїть на сторожі закону. Напишіть заяву, де працює казино, його тут же закриють. Це, напевно, просто невдалий випадок. Спробуємо ще раз. Ось цей відомий усій країні «Слуга народу» вже точно камінчика від нелегального закладу не залишить. Дайте мені відповідальне заявлення по цьому питанню. Я підключу Генеральну прокуратуру до рішення даної проблеми. Я думаю, вона буде рішена. Взагалі, це неправомірне дійство. У нас по закону казино не повинні працювати. Значить, хтось займається цим питанням. Треба розібратися, хто цим займається, дати по рукам. Не вірю своїм вухам. Невже знову обіцянки і жодної допомоги? Але нам пощастило. Ось один із головних ініціаторів заборони грального бізнесу. Тепер Коростишівським іграм точно кінець. Поїдемо. Давайте, давайте. Ну це тиждень пройде сесійний, бо то тільки наступного, виходить. Так. Але з задоволенням з'їздимо. Добре, тоді але я вам тихенько, нікому не кажіть. Минуло 3 тижні, а жоден із всемогутніх депутатів до маленького Коростишева так і не зібрався. Та невже вершителі законів навіть гуртом бояться однієї гральної зали десь під Житомиром? Експерт пояснює, депутати в Україні давно нічого не бояться. Просто вони знають маленький секрет – гральний бізнес уже законний. Государство повністю вижило учасників. Теперь это называется лотоматы, теперь это лотерея. А лотерея – это ужасная раздеваловка. Это действительно обнищание самых бедных. Почему? Потому что в лотерею втягиваются старики. Контроль над тем, играет ребенок или нет, невозможен в лотерее. То есть в 20 раз хуже лотерея по вероятности выигрыша, нежели аппарат. То що ж виявляється, повісив табличку «Миттєва державна лотерея» і вмить зі злочинця перетворився на підприємця? І сьогодні заради популізму приймається закон, який в тінь заганяє гральний бізнес, який працює саме на всіх тих, хто кришує гральний бізнес. Тепер зрозуміло, чому Коростишівське казино закон не цікавить. Ну, а то ви що думаєте? Коли ми детально займались, то нам прямо сказали, що або не лізь туди, що тут кришують, і причому кришують правоохоронні органи. Поки гроші борються із підпільними казино, депутати продовжують веселити нас оригінальними порадами. Ну, якщо міліція не може закрити, то чим вам народні депутати можуть допомогти? Ну, ви знімайте відеоматеріал і передавайте Генеральному прокурору.
Дякуємо за підказку, але це вже третій сюжет. А правоохоронці із народними обранцями досі нічого не бачать. Може, хоч відставний генерал СБУ змусить прозріти своїх колег у формі. Чи зможете ви поїхати з нами, щоб навести там лад в тому місці? Зараз? Можна зараз. Ну, будь ласка, коли у вас буде час приблизно, щоб ми могли розраховувати? Телефонуйте. Телефонуйте, і ми розраховуємося. Добре. Чергова красива обіцянка. І я йду далі. Ловлю наступного обранця. Найсильніший депутат Ради точно стане на захист малолітніх. Ми можемо це поширювати цю інформацію в засобах масової інформації, але особисто закривати депутати не можуть. У нас немає таких повноважень. Ми можемо звіт зробити до засобів масової інформації. Віталію, але ми ж і є засоби масової інформації. І висвітлювали це питання неодноразово. І навіть боремося самотужки. А ось іще один сильний депутат. Чемпіон світу з бодібілдингу одним ударом кулака по чиновницькому столу може змусити закрити гральний заклад. Ви хочете, щоб я своєю будовою приїхав туди? Як народний депутат зробили все ж таки хорошу справу і допомогли нам закрити казино в тому місці? Що для цього потрібно? Поїхати з нами, вибрати час і поїхати. Поїдемо, виберемо, коли будуть не чи не сесійний тиждень, чи перерва між сесійними засіданнями. Переїдемо, немає проблем. Навіть важко у це повірити, але перед нахабним ігровим залом у Коростишеві спасувала не тільки найсильніша фракція, а й уся Верховна Рада. Невже ніхто в усій країні не може закрити один зал гральних автоматів? У мене сусідка 10 тисяч програла.